Федор, рендепунта не працює задній додатковий стоп сигналу. Ще та задача. Такі ось заглушки. Знизу треба щось таке, або викрутка, або ще щось. Я підівгав пластмасовий, щоб не пошкодити. Ще викрутка. Зняв, виходить, тут дві такі ось ідуть защолки. Раз, два. Так, ідуть у нас. Це у нас якийсь провод, будемо дивитись. До речі, щось він оголений у нас іде. І тут ще йде під'єднання. Зараз розберемо, подивимося, що всередині, чому він не працює. Так, при увімкненні зараз увімкнемо. Так, нажимаємо на стоп, на педаль тормозу. Тю, і стопи горять. Бачу. А ну зараз отак ще було видно. Мабуть, десь тут у нас пошкодження проводки. Нажимаю на тормоз. Так. Дивимося. Ну, все горить. Що у нас? Мабуть, оце ось провід. Оголений коротив у нас. А ну зараз спробуємо його подивитись. Опа, контроль. Що це у нас за